Благодійний марафон Save Ukraine за підтримки Київстар. Ми маємо спеціальний запис від дуже відомого спортовця, що до нас приєднається. Ми підтримуємо доброчинний концерт «Врятуємо Україну». Ваша підтримка дуже важлива, а надто для оборони. Ми маємо закрити своє небо, ми маємо оборонитися. Дайте людям вижити. Дайте нам оборонні засоби. Хай буде мир у нашій країні. Допоможіть Україні здолати ворога у цій жахливій війні. Допоможіть вижити, зацілити. І дуже важливо, щоб все відновилося життя. Мільйони потрапають у наших серцях. Ми з народом України. Ми маємо припинити цю війну якомога швидше. Ми маємо підтримати сміливців нашої країни. Ми маємо підтримати біженців, підтримати переміщених осіб, дати змогу зупинити війну. Потужнюйте Україну, зробіть її безпечнішою. Разом ми можемо врятувати країну. Благодійний марафон «Save Ukraine».